Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 23 листопада 1708 року Російська Православна Церква віддала анафемі гетьмана Івана Мазепу за зраду Петра І. Головною причиною прокляття стало приєднання у 1708 році гетьманських військ до Швеції у Північній війні 1700-1721 років. Оголосивши Мазепу хрестовідступником, який зрадив великого государя, українські єпископи, які зачитували анафему у Глухові, розірвали всі гетьманські грамоти і нагороди та публічно повісили на головній площі міста ляльку Мазепи. Єпископи пригрозили відлученням від церкви усіх, хто спробує приєднатися до гетьмана. Переходу Мазепи на бік короля Карла XII передувала досить складна політична ситуація в Україні. З початком Північної війни Петро І обклав українців величезним податком. Тисячі козацьких загонів були відправлені до узбережжя Балтійського моря для участі у бойових діях. Ще стільки ж українців рушили на будівництво нової столиці імперії – Санкт-Петербурга. Зрозумівши, що політика Петра І спрямована на знищення самоврядування в Україні та її повне підкорення, Мазепа вирішив, що тільки програш царя у Північній війні зможе врятувати країну від поневолення. Проте українські козаки не змогли суттєво вплинути на хід війни, і у 1721 році вона закінчилася цілковитою поразкою Швеції. Протягом багатьох років київський патріархат неодноразово клопотав про зняття анафеми з гетьмана Івана Мазепи. Проте Московська православна церква визнала рішення 1708 року цілком легітимним. 23 листопада 1903 року народився Олександр Івченко, український конструктор та вчений. Закінчив Харківський механіко-машинобудівний інститут та отримав направлення на моторобудівний завод імені Баранова. Працював над створенням і удосконаленням двигуна М-88 для винищувачів І-180. Отримав посаду головного конструктора заводу. Із початком війни організацію евакуювали до Омська, де за весь воєнний період було виготовлено близько 10 тисяч двигунів М-88 і 17 тисяч H-82. ФН. У 1945 році у Запоріжжі заснували дослідне і конструкторське бюро, яке очолив Олександр Івченко. Двигуни, розроблені під керівництвом Івченко, успішно застосовувалися для літаків Як-40 та Ан-24. Разом із Лотарьовим він сконструював перший двигун для вертольота Мі-1. Також серед відомих розробок талановитого вченого – бензопила «Дружба» та двигуни для підводних суден для перекачування нафти і газу. Не стало Олександра Івченка в 1968 році. 23 листопада 1896 року народився український композитор, піаніст і педагог Віктор Косенко. Дитинство провів у Варшаві, навчався у Петроградській консерваторії під керівництвом відомого російського композитора Олександра Глазунова. Основну частину свого життя музикант прожив в Житомирі, де працював викладачем, а згодом – директором музичного технікуму. З 1932 року Віктор Косенко переїжджає до Києва, де обіймає посаду професора Київської консерваторії. В історії української музики Віктор Косенко увійшов як винятковий лірик. Він створював вокальні, камерні та симфонічні твори, наповнені чудовими романтичними інтонаціями народної музики і пісні. Найбільш значущий твір композитора, молдавська поема, вперше пролунав лише на початку 21-го століття. Віктор Косенко помер 3 жовтня 1938 року. Його могила знаходиться на Байковому цвинтарі у Києві. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.